У Дніпрі волонтери благодійної акції «Миколай про тебе не забуде» два дні поспіль варили каву. Таким чином збирали гроші на подарунки для дітей із малозабезпечених родин. Будь ласка, це вам смачного. Дякую. На філіжанку кави завітав і Євген. Розповідає, про акцію дізнався із соцмереж і вирішив долучитися. Я знав об цій акції і, собственно, прийшов для того, щоб підтримати її, щоб діти теж отримали подарунки на День Святого Миколая, і Миколай про них не забув. Акція пройшла за підтримки однієї з кав'ярень міста. Волонтери спочатку готували каву, а потім продавали. Всі гроші на подарунки для малечі. Перш ніж стати до справи, волонтери пройшли майстер-клас від досвідченого бариста. Ми побачили ініціативу «Цікавої кави» про те, що вони запрошують до себе на челендж «Добрі баристи». Ми з ними запартнерилися, і вони дозволили в рамках нашої акції і нам навчитися, помічникам Святого Миколая, навчитися варити каву і зібрати гроші для нашої акції на закупівлю подарунки для дітлахів. Акція «Миколай про тебе не забуде» у Дніпрі проходить вже 11-й рік поспіль. Минулого року благодійники змогли привітати майже 2000 дітлахів. Метою акції є допомогти маленьким дітям, які потребують уваги в День Святого Миколая, повірити у диво, повірити у те, що вони не самотні, і у те, що дійсно дива в цьому світі трапляються. Долучитися до благодійної акції можна, придбавши солодощі, іграшки та канцелярію. Збір триватиме до 16 грудня. Марія Требушенко, Василь Самовар, Open News, телеканал відкритий.